інвестиції в Україну і підтримка Кримської платформи. Сьогодні президент Зеленський виступить з трибуни Генасамблеї ООН. Кав'ярня, стрілянина, один загиблий. Ранкові кримінальні розборки у середмісті Черкас. Під контролем комунальних інспекторів. Чи дотримуються у столичних маршрутках умов перевезення пасажирів? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Біля села Лісники під Києвом невідомі обстріляли машину першого помічника президента Сергія Шефіра. Про це повідомили в Нацполіції. В автомобіль влучило понад 10 куль. Поранений водій Сергій Шефір неушкоджений. На місці працюють слідчі. Триває спецоперація з розшуку зловмисників. Усіх, хто має будь-яку інформацію про обставини замаху, просимо повідомляти в поліцію на телефон 102. Ось що розказав про напад голова фракції «Слуга народу» Давида Рахамія. Він говорив телефоном з Сергієм Шефіром. Станом на зараз він сам, ну він в стані шоку, то він трактує, що стріляли по ньому, але попали водія. Там є дві версії. Ну я так, це моя як не спеціаліста думка, що могли, ну враховуючи те, що він багато випадків їздить сам, то і просто через скло не бачити, можливо, просто його сплутали з водієм, да, а можливо, просто не попали. То ми не знаємо. Будемо чекати, будемо чекати більше інформації. Мені невідомо. Стріляли сьогодні і в середмісті Черкас. Близько 10 ранку пролунали автоматичні черги в кав'ярні неподалік будівлі обласної адміністрації. Один з учасників стрілянини зазнав поранень. Приватним автомобілем його доправили до лікарні. За попередню інформацію, чоловік майже одразу помер, не приходячи до тями. Також відомо, що нападник зник з місця інциденту. За даними наших кореспондентів, ім'я загиблого Михайло Козлов. У Черкасах його знають як одного з кримінальних авторитетів. У місті сталася стрілянина. У результаті одного чоловіка було доставлено до 3-ї міської лікарні. Зараз на місці події працює слідча оперативна група, яка встановлює усі обставини цієї події. Правову кваліфікацію ми надамо згодом. Як щойно повідомили наші кореспонденти, нападники з місця злочину втекли до берега Дніпра. Там кинули свою автівку, підпалили її і втекли. В машині поліція знайшла зброю. Зараз на місці працюють слідчі групи, а по місту оголошено план перехоплення. В Україні за минулу добу понад 6,5 тисяч нових інфікувань ковідом. Одужали 2 тисячі, померли 105 людей. Найбільше нових заражень у Харківській, Дніпропетровській, Донецькій областях і Києві. Щепили проти ковіду напередодні 116 тисяч українців. Повністю вакциновані майже 5 мільйонів 250 тисяч. Відзавтра по всій Україні запроваджують обмеження жовтої карантинної зони. Школи та дитсадки працюватимуть за умови, що 80% персоналу імунізовані принаймні однією дозою. Театри та кінотеатри можуть бути заповнені до 2/3 місць. У кафе та ресторанах не більше, ніж 4 людей за столиком. А в спортзалах одна людина на 10 квадратних метрів. Залишається обов'язковим масковий режим у громадських закладах і транспорті, а також дотримання дистанції. Сьогодні другий день візиту Володимира Зеленського до США на Генеральну асамблею ООН. Коли запланований його виступ і з ким вже встиг зустрітися український президент? Дмитро Анопченко спостерігає за всім, що відбувається у Нью-Йорку. Важлива зустріч на полях Генасамблеї в українського президента з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Говорили і про підготовку до майбутнього саміту України-ЄС, що відбудеться в жовтні, і про Крим. Українська делегація повідомила єврочиновниці про погіршення ситуації з дотримання прав людини на півострові. Подякувати Європейському Союзу, вам особисто, Європі, за те, що завжди підтримуєте Україну. От за присутність з вашого боку і підтримку з боку вашої команди Кримської платформи. А ще розмова була про енергетику, наслідки для України через запуск Північного потоку та ідею інтеграції українських енергомереж до системи ЄС. Далі у тому ж приміщенні розмови з нью-йоркськими інвесторами з проханням вкладати гроші в Україні. А в ООН переговори з генсеком організації Антоніо Гутерешем. З ним більше про окупований Донбас та гуманітарну допомогу, яку можуть надати об'єднані нації. Цього ж дня була й розмова з президентом Туреччини Ердоганом, де дві головні теми – економіка і Крим. Постачання скрапленого газу з країн Близького Сходу за турецького
посередництва. Ну і це, звичайно, гуманітарна ситуація в Криму. Яким чином Туреччина може сприяти звільненню утримуваних осіб, зокрема кримських татар? Середа за розкладом – день головної промови з Онівської трибуни. Саме цього дня після обіду черга виступати для України. А до і після цього, знову ж таки, зустрічі із європейськими політиками. Зокрема, вже підтверджена ранкова розмова із генсеком НАТО. Це традиція. Кожна делегація використовує цей час у Нью-Йорку для двосторонніх контактів. І якщо вже, попри всі ковідні проблеми, західні політики такі прилетіли до Штатів особисто, їхній розклад розписаний зустрічами до пізнього вечора. Тим більше, що протокольні онівські приймання та вечері скасували, і це тільки додає можливостей на полях Генасамблеї проговорити з колегами складні моменти. З Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Виступити перед світовими лідерами на засіданні Генеральної асамблеї ООН хочуть таліби, а вже навіть призначили свого постійного представника в організації. Про це заявили в листі, адресованому генсеку Антоніо Гутерішу. Ісламісти наголосили, посол Афганістану, якого акредитували на Генасамблею, не може представляти країну на високому рівні, адже його призначив скинутий 15 серпня президент. Сполучені Штати нададуть 300 мільйонів доларів військової допомоги Україні. Це на 50 мільйонів більше, ніж планували раніше. Таке рішення ухвалили в Комітеті Палати представників, коли затверджували поправки до проєкту оборонного бюджету США на наступний рік. Окрім того, документ пропонує збільшити присутність американських військ у Польщі, Румунії та Балтійських країнах, а також запровадити санкції проти газогону «Північний потік-2» та внести до чорного списку низку російських олігархів, високопосадовців і медійників. Схвалення поправок означає, їх додали до законопроекту про оборонний бюджет. Далі його мають схвалити у нижній та верхній палатах Конгресу. Закон набуде чинності після підписання президентом. На Донбасі напередодні зафіксовано 4 порушення режиму тиші. Про українських позиціях поблизу Кам'янки супротивник вів вогонь із заборонених мінометів 120-го калібру, а захисників Шумів прицільно атакував зі стрілецької зброї. Підрозділи Збройних сил вели активну оборону і дали відсіч ворогу. Втрат серед українських захисників немає. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Декілька днів поспіль по передових позиціях біля Попасної ворог гатить з важкого озброєння. Кидали по одному снаряду з певним інтервалом. Десь 5-6 пострілів, от 3 ми знайшли. І був момент, от останній снаряд, який прилетів, я якраз стояв поруч по дорозі, йшов побратим. Та я чув свист, ховаюся за мішки, бачу, як він падає. Виглядаю, думав, що він вже поранений, він встає, з ним все нормально. Тобто, пощастило пацану. Ось фрагмент відео з останнього обстрілу цих укріплень. На щастя, минулося без поранених та загиблих. Але вирв довкола побільшало. Там, можливо, взриватель був вставлений на замедлитель, тому там була така висока воронка. А тут він зразу контактний був, тільки прилетів і взривався. Тому, можливо, така різниця. Звісно, такі потужні обстріли тут не щодня, але й не рідкість. Може бути раз на тиждень, може бути частіше. Вони ж валять що ствольну артилерію, що мінометами. В принципі, це досить таке нерідке явище. Таке от життя на передовій. День у день, тиждень за тижнем. У таких умовах дуже важливо мати якусь відраду для душі, вояки показують, що підтримує їх у фронтові будні. Вони дуже підтримують хлопців. І це насправді якось гріє душу, коли тут проходиш поміж них. Незвично бачити, як наївні дитячі малюнки тішать і розчулюють цих суворих чоловіків. Це згадка про дім і мирне життя, що чекає на них десь там, за спиною, за лінією окопів та укріплень. Ми всі все одно живемо в соціумі, з якого в силу якихось обставин нас вирвано, і ми виконуємо бойове завдання тут. Але ми розуміємо, що там лишились наші діти, наші сім'ї, вони без нас ходять до школи. І це тішить, це дуже класно. Що ж до загальної ситуації на фронті, попри деяке зниження кількості обстрілів минулої доби, один військовослужбовець зазнав кульового поранення, проте вижив. З Луганщини Руслан Сміщук, Богдан Саврудський та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер».
Навчання із залученням реактивної артилерії провели Збройні сили України. Вишкіл відбувся біля окупованого Криму. Умовні цілі армійці атакували системою залпового вогню «Ураган», а вогонь артилерії координували за допомогою безпілотників. За сценарієм, військовики мали здійснити удар по піхоті та бронетехніці умовного противника, що перебуває на відстані 30 кілометрів. Маневри провели в умовах максимально наближених до реалій. У Черкасах керівництво училища перед опалювальним сезоном намагається виселити з гуртожитку мешканців. На це директор має відповідне рішення суду про аварійність будівлі. Та й люди, каже, живуть там не на законних підставах. Мешканці в розпачі, адже свої кімнати вони отримали офіційно ще 15-20 років тому. Охайна кімната, свіжий ремонт, металопластикові вікна. Учителька Надія Морозова ось вже 17 років, як може, так і створює домашній затишок у своїй скромній оселі в студентському гуртожитку. Кімнату отримала за ордером від міського управління освіти, як молодий педагог. Це приміщення було для зберігання інвентарю техпрацівників. Тобто стеля була в дірках, вікна були, отак от рука проходила під віконня. Таких мешканців, як пані Надія, тут більш як сотня. 35 із яких неповнолітні діти. Здебільшого кімнати тут давали працівникам освіти, медикам і правоохоронцям. Ордери та прописки в паспортах у всіх на руках. Всі офіційно. Дівочка, печатка, директор. Мене поселяв директор 8-го ПТУ собі. Відповідно, давали отакі документи. Та місяць тому всіх мешканців гуртожитку керівництво освітнього закладу повідомило про примусове виселення. Училище, якому належить приміщення, увійшло до складу багатопрофільного регіонального центру професійної освіти. Новий директор виявив, що приміщення аварійне, а управління ДСНС через суд це підтвердило. Люди в розпачі, адже до 7 жовтня їм треба виїхати з гуртожитку разом із малими дітьми, ще й з речами. З нашими доходами і з нашим оцим надбаним, що в нас є, холодильники, мікроволновки, я не знаю, меблі, навіть шкаф, ми не знаємо, куди його нести. Ми не можемо його закинути в чужі гаражі, щоб воно згнило. Головний офіс багатопрофільного навчального центру міститься за 120 кілометрів від Черкас у селі Мокра Калигірка. Телефоном його директор пояснив, що є рішення суду про визнання будівлі непридатною для проживання. І він його має виконати. Ті, хто не виселяться, то є виконавча служба, яка займається цими питаннями. Я до цього відношення не маю. Підтримують дії директора і в обласному профільному управлінні. Кажуть, зараз студентів вистачає, щоб заселити ними гуртожитки. До того ж, теперішнім мешканцям ці кімнати видавали в тимчасове користування. Зараз сказати, що, наприклад, чи я своїм вольовим рішенням, чи там міністерство, бо це державне майно, змусить директора не виконати рішення суду, ви розумієте, що цього не може бути. Люди вже отримали повідомлення, що 7 жовтня керівництво навчального центру відключить приміщення від централізованого електропостачання. Альтернативного житла люди просто не мають. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Києві взялися перевіряти, чи дотримуються умов пасажирських перевезень у маршрутних автобусах. Відтепер усе під контролем інспекторів комунальної служби. Разом з ними вирушили на перевірку наші кореспонденти. Про її результати розповість Тетяна Радченко. На зупинці людно. Збирається черга на 525-ту маршрутку. За правилами перевізника, транспорт має курсувати що 15 хвилин. Обично от минут 40, мабуть, у них інтервал. А зараз скільки ви вже стоїте? Я не засікала, але півгодини вже точно є. Ще півгодини маршрутка нарешті з'являється. Разом з інспекторами заходимо до салону. Фіксують усе за чітким алгоритмом. Перевірка документів перевізника, виявлення можливих недоліків і навіть вимірювання температури всередині. Усі дані заносять в електронну форму. Для фіксації порушень кожен працівник має при собі невеличку камеру. Ми кожного вечора здійснюємо вигрузку цих відео, вони перевіряються. А це вже автобус 150-го маршруту. Транспорт новий. У салоні кондиціонер та комфортні умови для пасажирів. Утім, у водія при собі жодних документів. Документи відсутні і фотографія не моя. Наступний транспорт – 157-ма маршрутка, кінцева зупинка – метро Почайна. Її вже чекають пасажири. Однак водій проїхав повз. Недопуск до перевірки фіксують як порушення. Побачивши нас, побачивши інспекторів, просто поїхав далі.
Тобто він відмовився від перевірки, зробив вигляд, що йому потрібно там в якесь інше місце. Пасажири, які його чекають, йому не цікаві. Зайти до салону та перевірити транспорт інспектор має право на будь-якій зупинці. Інспектори комунальної служби перевезень будуть контролювати кожний транспортний засіб на кожному маршруті. Таких транспортних засобів, так званих маршруток в Києві, є 1477 на сьогодні. І кожна з них пройде перевірку. Зо три десятки актів склали за день інспектори комунальної служби. Усі зафіксовані порушення мають бути усунуті за 14 днів. Інакше угоду перевізника з міською владою буде розірвано. Тетяна Радченко, Сергій Мясоєдов, новини телеканал «Інтер». Одним заробіток, іншим сморіти бруд. У Дніпрі жителі багатоповерхівок скаржаться на стихійні сміттєзвалища, які створюють продавці ринків. Після робочого дня вони скидають увесь непотріб з прилавків під вікна людей. Щоб якось вплинути на підприємців, місцеві викликали екоінспекторів. І з ними в рейд вирушила і наша знімальна група. Дар'я показує гори сміття, розкиданого чи не по всьому подвір'ю. Це вулиця Байкальська. Тут розташований один з найбільших гуртових ринків Дніпра. А довколишню територію, розповідають місцеві жителі, підприємці перетворюють на сміттєзвалище. От точка, от за машиною, от точка під нашим домом, і от там воно. Бросають, підносять, чуть-чуть, навіть до мусорники не довозять. Розбиратися з підприємцями-сміттярами взялися інспектори з благоустрою. На одному з прилавків із рибою та м'ясом помічають схожі таблички, що й у смітнику. Продавчина починає нервово прибирати свій крам. Я хочу ознайомитись, хто здійснює тут діяльність. Що є взагалі у вас? Сертифікати, якісь документи є у вас? Нету. Немає ані документів на товар, ані дозволу на ведення торгівлі, ані угоди про вивезення сміття. Я ж говорю, я не начальниця. Ваше так тяжело понять? А куди ви викидаєте сміття? Вивозимо самі. Куди? Куди? Куди я знаю. За словами інспекторів, лише торік навколо цього ринку цілий гектар землі був завалений відходами. Було ліквідоване стихійне сміттєзвалище поруч з ринком обсягом понад 1000 тонн відходів. Місто несе збитки. Ці звалища ліквідовуються за рахунок коштів міського бюджету. За законом, кожен підприємець зобов'язаний укласти договір про вивезення сміття, пояснюють інспектори. У половини такі угоди є, а інші на прохання показати папери – відповідають агресивно. А відійдіть, будь ласка, подождати, поки приїде начальство. 50% складено приписи про надання договорів до Дніпровської міської ради, до департаменту екологічної політики протягом 2 робочих днів. 50% надали, показали договори на вивезення та утилізацію відходів. Підприємці, намагаючись зекономити на вивезенні відходів, бодай якусь сотню гривень на місяць. Зрештою, може заплатити значно більше. Штраф у разі відсутності угоди – 1700 гривень. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро. У світі напередодні зафіксували майже 500 000 заражень ковідом. Понад 8 тисяч людей померли серед країн з найбільшим денним приростом – Велика Британія, Туреччина і США. У Штатах вже заявили, ковід став найсмертельнішою епідемією в історії їхньої країни. Загиблих більше, ніж від іспанського грипу 100 років тому. Хоча вакциновані понад 80% населення. В Ізраїлі нарощують темпи вакцинації третьою додатковою дозою, її отримала майже третина громадян. А Бразилія та Аргентина хочуть виготовляти власну вакцину, щоб задовольнити попит в Латинській Америці. 183 будинки зруйновані на Канарському острові Пальма внаслідок виверження вулкану. Магму викидає на сотні метрів. Вона поглинає все на своєму шляху. Як повідомляють місцеві медіа, лавові потоки перетнули одну з автомагістралей. Рух дорогою перекрили. Покинути свої домівки змушені 6 тисяч місцевих жителів. Про постраждалих не повідомляють. Це перше за останні півстоліття виверження на Канарах. Міністр туризму Іспанії заявила, це чудове видовище природи, мовляв, треба зробити катастрофу туристично привабливою і отримати вигоду. За ці слова чиновниця втрапила у скандал. Її розкритикували опозиційні політики та ЗМІ.
Землетрус магнітудою 5,8 стався на південному сході Австралії. В епіцентр стихії опинилася столиця штату Вікторія Мельбурн. Коливання та менш потужні авторшоки відчули близько 25 мільйонів австралійців. Це явище для їхньої країни рідкісне. Як повідомляють місцеві чиновники, жертв і потерпілих немає. Втім, деякі будівлі зазнали часткового руйнування. Прибирання на вулицях Мельбурна триває. Це було ефектно. Відчув, як трясеться мій дім. Схопив свого пса, став з ним біля дверей, і ми разом чекали, коли припиниться трусанина. Через міграційну кризу Польща споряджає на кордони з Білоруссю додаткові військові сили. Це 500 армійців і спецтехніка. Польський прем'єр заявив, що його країна має справу з добре організованою акцією, керованою з Мінська та Москви. Нагадаю, після запровадження Євросоюзом нового пакета санкцій проти Білорусі, Лукашенко заявив, що Мінськ не контролюватиме потік біженців, наркотиків і зброї на кордоні з ЄС. І як наслідок, навала нелегалів, які усіляко намагаються потрапити з білоруської території на захід. У Брюсселі такі дії режиму Лукашенка назвали гібридною агресією. В американському штаті Техас мігранти розгорнули величезний табір. Біженців щонайменше 14 тисяч, здебільшого з Гаїті, Венесуели та Чилі. Проживають вони в суцільній антисанітарії, довкола табору гори сміття. Влада штату вже збільшила кількість патрулів, а губернатор попросив адміністрацію Байдена запровадити надзвичайний стан. У прикордонній службі США заявили, що впродовж наступного тижня усіх нелегалів з поселення депортують. У Великій Британії відбулося змагання зі спідгольфу. Це поєднання класичної гри в гольф та бігу. Більше про суть змагання та його учасників – далі в сюжеті. Ці спортсмени змагаються за звання переможця в незвичному та принаймні поки що не надто популярному виді спорту. Серед кількадесят учасників визначали найкращого спідгольфіста Великої Британії. Грали у Волінгфорті, що неподалік від Лондона. Суть гри полягає в тому, щоб кожен спортсмен подолав поле якнайшвидше та водночас зробив якомога менше ударів, проходячи 18 лунок. Саме тому учасники зазначають, надважливим у таких змаганнях є логіка та концентрація. Я справді щасливий бути тут. І коли грав, то зовсім не думав про рахунок. Але знаєте, тут дуже важливо вдарити по м'ячу розумно. Проте це і не завжди легко зробити, якщо ви постійно бігаєте. Серед учасників – спідгольфіст із протезом, який перший у світі взяв участь в офіційних змаганнях із цього виду спорту. Виступ для Скотта Річардсона був дебютним і, за його словами, досить успішним. Однак спортсмен запевняє, наступного разу продемонструє кращий результат. Моя нога мене не бентежить, на ній міцна підошва, тому я не хвилювався. Тут важливішу роль відіграли мій фізичний стан і підготовка. Деякі удари були доволі вдалими. Загалом я задоволений тим, як фінішував. А от переможцем змагань став Люк Вілет. Йому вдалося подолати все поле менш ніж за 38 хвилин. Розповідає, у класичний гольф грає не надто часто та добре, проте в спідгольфі віднайшов себе. Я не дуже впевнена, граю саме в гольф, однак я знайшов для себе спідгольф. І зараз я просто не можу в нього награтися. Відчуваю себе найщасливішим. Спортсмени розповідають, переваги цього різновиду гольфу в тому, що на відміну від звичайного, він азартніший і динамічніший. Однак водночас гравці додають, спідгольф зовсім не конфліктний. Саме тому цю гру вони радять тим, хто не хоче псувати собі нерви. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. Японки Умено Суміяма та Коуме Кодама – найстаріші близнючки у світі. І саме вони оновили досягнення Книги рекордів Гіннеса. На початок вересня жінкам було по 107 років і 300 днів. Сестри народилися в 1913 році в багатодітній сім'ї на острові Седом. Після закінчення початкової школи почали мешкати окремо. Вони пережили дві світові війни. У свої 70 років близнючки розпочали паломництво до 88 храмів на острові Сікоку. Нині вони мешкають у різних будинках для людей літнього віку. Через пандемію представники Книги рекордів Гіннеса не змогли особисто відвідати довгожительок. Однак сертифікати про рекорд їм надіслали.
Автомобіль Porsche, у якому голівудський актор Том Круз знімався у фільмі «Ризикований бізнес» 83-го року, пішов з молотка майже за 2 мільйони доларів. Це найвища аукціонна ціна за таке авто. Торги відбулися в Г'юстоні, ім'я покупця не назвали. Цікаво, що саме в цьому Porsche Том Круз навчився вправлятися з механічною коробкою передач, адже раніше вмів водити лише на автоматі. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.